Now joining us to the red corner of the ring from Ukraine, Сергій Гук. Three judges aside, Rahim Mingaliyev, Vadim Lavrinets, and Vlad Babayan. And third man in the ring, your referee, Konstantin Rovinsky. Ladies and gentlemen, in the blue corner of the ring, boxer from Varash. His professional record, one bout, one defeat. Andriy Rudenko! In the red corner of the ring, boxer from Chervonograd. His professional record is a perfect one. Three bouts, three wins, included three wins by knockout from Chervonograd, Сергій Гук! Перший поєдинок сьогоднішнього вечора – Сергій Гук проти Андрія Руденка. Руденко приїхав на цей поєдинок з міста Вараш, Рівненська область. Тренується він у Руслана Павлюся. Сергій Гук представляє Червоноград, рефері в рингу. Ровенський, досвідчений фахівець, колишній боксер. Хочеться побачити дійсно яскравий поєдинок, хочеться побачити якісний бокс у виконанні Андрія Руденка і Сергія Гука. Отже, перший раунд. Регламентом передбачено 4 раунди. Йде вперед Гук. Пробиває в тулуб. Руденко поки що вичікує, не поспішає, захищається. Активно розпочинає Гук. Зустрічає його лівою рукою Руденко. Гук ніби відганяє суперника джебом. В'яжеться Руденко, ухиляється від ударів, але і пропускає також, навіть через захист. Це доволі відчутно. Пішов вперед Гук. Налаштований він працювати сьогодні першим номером. Андрій Руденко, як на мене, надто спокійно починає, адже давайте не забувати, 4 раунди – це не так багато. І у разі підрахунку очок, звісно ж, активність з першої хвилини враховуватиметься. В тулуб пробиває Руденко. Жорстко зустрічає Руденко свого суперника. Активізувався Андрій. В захист б'є Сергій Гук. По корпусу.
пробив серію. Також відзахищався Руденко і пробив відповідь лівий боковий, але трохи забракло, буквально кількох міліметрів. Зустрічає небезпечно Сергій Гук. Хороший ступінг, і видно, що він заточений на удар від самого початку бою. Двійки викидає Руденко. І не влучає Сергій Гук. Переслідує Руденка. Небезпечний лівий боковий від Сергія. І хороший правий боковий від Руденка. Ну що ж, наприкінці раунду у нас тут справжня заруба. Це не може не тішити. Все більш і більш видовищним стає протистояння. Ну а зараз пауза, час відпочинку для боксерів. Легко дихає Андрій Руденко, отримає настанову від тренера. Який активний початок Сергій Гук влучив, і зараз Андрій Руденко, ну, в такому стані, коли кожен удар може останнім в цьому бою стати. Захищається Руденко, пропустив щелепу і клінчує. Клінчує, рятується у клінчі. Не зустрічає суперника. Спробував і пропустив одразу ж. Гук близький до дострокової перемоги у цьому бою. Потужна серія у виконанні Сергія. Якимось дивом Андрій Руденко зараз тримається, пропускаючи величезну кількість важких ударів, тому що вкладається в удари Сергій Гук. Тулуб і голову. Така от серія. Руденко з опущеними руками йде вперед. Розгубленим дещо виглядає Андрій Руденко. Зміщується в бік, але практично не атакує. Відчуває впевненість Гук. Влучає правим прямим Руденко. І ще раз влучає. Ну що, невже? Друге дихання відкрилося у Андрія Руденка.
Неймовірний характер показує цей хлопець. Але це нокдаун. Це нокдаун, ви все бачили самі. Дуже важко зараз підвестися Андрієві. І я переконую, що так, бій не буде продовжено. Дякую своєму супернику Сергій Гук, і ми вітаємо його з перемогою. Руденко навіть зараз підводиться, встає. Лікар Юрій Дегтярьов підійшов до боксера. Переконую його не робити різких рухів і трохи перепочити, адже удар був доволі важким. Не просто було в цьому бою Андрій Руденко. Ну і вітаємо. Сергій Гук дійсно яскравий бій показав. Ladies and gentlemen, the winner of this bout by knockout in the round 2, Сергій Гук.